Доброго літнього раночку вам, любі підписники, любі глядачі. Стою біля фьорду, милуюсь, чекаю, коли приїде автобус, щоб забрати діток на Summerfest. Така щаслива, що в них є можливість бути під час літнього табору на різних активностях, поки батьки працюють. Я хочу поділитися з вами переживаннями, моїм шоком, так би мовити, від того, як іноді може працювати НАФ. Я посивіла, мабуть, за той день. Отримала я листа в обід від НАВу, що з моєю дитиною сталася травма під час навчання. І що справа потребує розгляду чи то рішення по справі. Ну, я вже далі не дочитувала, я просто побігла в школу, тому що я не могла ні до кого дозвонитись. Прибігла, подивилася, що старший сидить на уроці, а молодшого немає, тому що молодший поїхав за півгодини в інше містечко у басейн. Звісно, можете собі уявити, які в мене думки, що дитина в басейні і щось там сталося, і вже мене, так би мовити, державні органи попереджають. Перша, звісно, думка в мене була, чому мене не попередила школа, ну, як мінімум. От. Я визвонила вчителів, які там були, сказали, що ні, з Семом все в порядку. Тоді я підійшла до навчальної частини, там, де дирекція, і запитала, ну, що ж таке. Вони мені сказали, ой, а чого це вони зараз вам вислали? Цей лист. Ця справа стосується квітня 2023 року, на секундочку, да? Більше року тому моїй дитині зарядили каменем в обличчя, дітки, ну, під час гри дитячі. І у нас було 3 рани. А, там кров зупиняли, я придивлялася, спостерігала за ним, щоб не було струсу мозку. Але на секундочку, а хіба висилати листа, які вони обробили тільки-но рік по тому. Та й вже не висилайте, я вже забула про цю справу, ні? Процедура має бути закінчена. Що за бред просто? Попереджати треба про такі речі, не лякати батьків і просто не спотворювати свою поведінку в очах людей. Дорогий НАФ, WhatsApp.